Всім привіт! Нарешті ми доробили лоу-полі, вона майже готова до запікання. Залишилось зробити просту UV-розгортку. В мене перед цим просили пояснити, що таке Texel Density та як ним користуватись. Тому зараз по ходу це розповім. Це аддон, який допомагає підігнати по розміру усі острівці. Бо в більшості випадків нам потрібно, щоб якість текстури була однаковою на всіх елементах. Тому для початку беремо звичайний куб та розділяємо йому UV-розгортку. Можна зробити ось таких декілька частин для того, щоб примінити ці розрізи UV seams from island. Ось так. І тепер відкриваємо Texel Density і змінюємо по скейлу, по розміру наші острівці. Отже, наприклад, я хочу використати і обрахувати Texel Density ось цього острівця. Для цього я тисну Calculate Texel Density і визначаю його розмір. Після цього, якщо мені підходить цей розмір, я тисну Set Value для того, щоб встановити цей розмір як еталон для наступних. Після цього я обираю решту моїх острівців та тисну Set My Texel Density, щоб воно примінилося до всіх острівців. А тепер для того, щоб підкріпити це більш графічно, ми підключимо ось такий чекер і подивимось. Наприклад, кожна із сторін буде мати в нас інший розмір. І якщо я хочу, щоб весь мій куб мав ось такий розмір текстури, я обираю його, тисну Calculate Texel Density, встановлюю як еталон цей розмір, і після цього усі острівці підігналися під нього. Тому Texel Density це дуже просто, а тепер ми їдемо далі. Ось такий low-poly меч у нас вийшов для бейка. Ми його розгортаємо. Обов'язково нам потрібно перевірити його трансформації і примінити їх скейли та ротейшени. Відключимо Mirror, щоб простіше було бачити, що відбувається. Та спробуємо розгорнути ще раз. Зараз в нас це не вийшло зробити добре, тому що потрібно назначити шви, по яких буде розгортатися наша модель. Для цього обираємо потрібні для нас еджі, тиснемо правою кнопкою миші і обираємо Mark Seams. І так потрібно пройтися по всіх формах і вирізати потрібні елементи для нас, щоб вони якнайкраще могли розгорнутися. Зазвичай, щоб спростити собі задачу, я уявляю, що це нібито коробка, і я її розгортаю.
Обов'язково при роботі вмикайте Display Stretch. Це допоможе вам побачити, в яких місцях ваша UV-розгортка натягнута. І вам потрібно її в цьому місці послабити, бо текстура буде там лягати, на жаль, не дуже вдало. Дякую за увагу, надіюсь, це відео було корисним для тебе. Якщо сподобалось, став лайк та підписуйся на канал. В наступному відео ми запечемо цю зброю, тому не пропусти.